Але років 20 тому здавалося, що ця імперія на віки, правда? І зламати її було ну, не те, що неможливо, подумати про це було неможливо. Коли ви опинилися вже з пензлем в руках, і вам в біло, біловезькій пущі, вам вже треба було підписувати цей історичний акт. А що це таке це розламати імперію, таку, яка здавалася на віки? Що ви відчували? Не тремтіла рука. Знаєте, от коли робиш якусь. Дуже велику справу. Це я з власного досвіду кажу. Коли підписуєш документ менш важливий, думаєш про деталі цього документу. От як там, які будуть можливості економічні, там, хто б, чи виграє, чи постраждає. А коли підписується історичний документ. Безумовно. От такої якогось страху перед тим немає, тому що до цього підійшов. Підійшов, починаючи свого життя в, в селі, з дідом, з батьками, від церкви, від заборон, які бачив на своєму житті, від розстрілів і вбивств на власні очі бачив. Я вже пізніше, але цей факт я мушу сказати. Він є для мене ну, визначальним. У мого діда три сини: мій батько Макар старший, Сидір і Митрофан. Митрофан в 1941 році був призваний до радянського війська ще перед початком Світової війни, і служив у варт-частині. Куйбишевської області. Ну, він один в, в казармі був серед солдат Західної України. Тим більше народився за Польщі. І коли він про це сказав, до нього був особливий інтерес. І його розпитували, як ви жили в Польщі. Казав, що як жили. Непогано. Ну, як жили, каже, землі було мало. Але я, каже, ходив на роботу і за день міг заробити два, за, за, заробити два злотих. А що можна було купити за два злоти? Два пуди хліба, пшениці. Це 32 кілограм. А в колгоспу їй нічого не платив. Практично нічого. А як польська армія? Ну, ходила там, одягалася, зброя була. Не така досконала, але ходили в суконному одязі із сукна. Тобто, жили. жили. І так далі. і так далі. Батько, дід, йому присилає листа, цей лист є в мене і каже: синку, служи добре, не зганьби нас. А дід був учасником Брусиловського прориву і мав царські нагороди, тобто його батько. І він це розказував. На нього донесли, що він займається антирадянською пропагандою. Контрреволюціон. Трійка, трійка. зібралася, послухали, засудили на 10 років з трьома роками ще відбування якихось там відповідальних якихось дій без права переселення на батьківщину. А потім на станції. Розстріляли. І вже коли я став президентом, мені Євгеній Кирилович Марчук підняв архів, серед архівів знайшов особисту справу. Вона у мене є. Я кажу: якщо за ті слова, які він сказав, людину без суду фактично, коли трибунал складається з трійки, розстрілюють, а пишуть батькам, що пропав безвість, то навіщо така країна потрібна? Хіба може така країна існувати, жити, і люди в ній можуть жити. Це вирок системи. І я сьогодні, коли на трибуну Верховної Ради виходить хтось із прихильників минулого і починає говорити, що це краще було, що то була держава, яка турбувалася про людей, переді мною стоїть справа. справа. Митрофана. І мені так хочеться взяти колись цю справу, вийти на трибуну і показати їй, ось сказати, за що та система знищила мого рідного дядька. Але аби це був один, таких мільйони. А голодомор? І Голодомор і все це. Тому я коли підписував це, Беловійську угоду, я підійшов до цього. Відійшов всім своїм життям. Я знав, що іншого бути не може, що це єдиний шанс для України, українського народу, нашої наших людей, вийти із того пекла, а то було пекло, просто пекло, вийти і Почати збудувати доложиться. свою державу. Але я вірив і вірю сьогодні, що ми цю дорогу пройдемо. Тому, коли я ставив свій підпис. Я його ставив з переконанням, і в мене не було ніякого абсолютно страху. Тому що я знав, іншого варіанту бути нема. не може. Тому що якщо ми не зробимо це сьогодні, не зробимо, ніколи. не зробимо ніколи, або це зробиться через велику кров. Тому що система довго ця існувати не може. Почалися незворотні процеси. Перебудова, демократизація, гласність. У нас в Україні рух, там десь фронти пішли. Все це неминуче призведе до якогось вибуху, але система буде захищатись, як завжди. І цей захист буде прокладений тілами мертвих людей. Завалить система. Під завалами загинуть мільйони. І тому я знав. Це треба зробити саме зараз.